Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про те, що сталося із збірною України в Шотландії та чого чекати вже в наступному поєдинку проти команди Вірменії. Тому, друзі, обов'язково дивіться відео до кінця, не забувайте поставити вподобайку, підписуйтесь на YouTube-канал «Футбол Хабу», ну і вболівайте за український футбол разом із нашими партнерами «Парімач». Народжені в Україні, заряджені перемагати. Виправитися за ганебну поразку проти Шотландії і спробувати залишити за собою шанси на перше місце. Збірна України в наступному поєдинку Ліги Націй зіграє проти Вірменії. Збірна України була розбита командою Шотландії 0-3. При цьому у підопічних Петракова не було жодних шансів на те, аби якимось чином вплинути на перебіг подій під час матчу. Збірна України виглядала безідейно, безперспективно, безнадійно і ще багато різних без. Якщо провал з Ірландією влітку пояснювали чималою кількістю матчів за короткий термін, що насправді було так, і відсутністю поєдинків у ПЛ, то зараз і чемпіонат триває, і Єврокубки грають наші збірники. Але що тоді сталося у Шотландії? Перше, із чого варто почати, вибір стартового складу. Дискваліфікація Забарного додала проблем збірній України. Але ще більше проблем додала ідея Петракова випустити в центрі захисту пару Матвієнко-Бондар. В матчі проти Шотландії вийшли два захисники, які просто не вміють грати головою. У що це вилилось, ми з вами побачили. Два голи з кутових, плюс два супермоменти з-під Бондара, коли спершу врятувала Поперечина, а потім Трубін. Ще один момент – поєднання лівого центрального півзахисника і лівого вінгера, тобто Малиновського і Мудрика. Усім відомі сильні сторони зірки Шахтаря – шалена швидкість і швидкісний дриблінг. Але цікаво, що в двох матчах Ліги Чемпіонів Мудрик забив два м'ячі, а в трьох турах УПЛ – жодного. Як так сталося? Насправді відповідь проста і лежить на поверхні. Питання в стилістиці. В Лізі Чемпіонів Шахтар грає в автобус, запрошує суперника усім складом на власну половину поля і користується простором для контратак. Ключове слово – простором. Чи бачили ми в Мудрика простір проти Шотландії? Ні. Чи бачили ми в грі Мудрика? Теж ні. За весь матч 6 спроб введення один в один і жодної успішної. Схожа ситуація з Малиновським. Недарма Гасперіні говорив, що Руслан краще грає проти топів, ніж проти аутсайдерів. Чому так? Бо топи проти Аталанти не грають в глуху оборону. І Малиновський має простір для просування м'яча і для своїх фірмових ударів. І от збірна опинилася в ситуації, коли в атаці всі покладалися на фланг, де грали два критично залежні від свободи футболісти. Але цієї свободи не отримували. Що вийшло в результаті? Просто шалена кількість втрат м'яча. Ми вже згадували, що Мудрик жодного разу не обіграв суперника. Натомість вінгер Шахтаря 16 разів втрачав м'яч. У Малиновського втрат ще більше – 18. Тобто на двох збірна України в зоні лівого флангу атаки 34 рази втрачала м'яч. На правому фланзі сумарна втрата м'яча пари Піхальонок-Ярмоленко відбувалась 13 разів. Навіть при тому, що цей правий фланг загравали рідше. Ситуація все одно показова. Командні цифри матчу проти Шотландії жахають ще більше, ніж рахунок на табло. За 90 хвилин збірна України не завдала жодного удару в площину воріт суперника. Натомість у власні отримала 10 спроб. 24 проти 3 – такий результат за ударами. Цікаво, що за коефіцієнтом очікуваних м'ячів шотландці якраз награли на 3 голи. Обидві команди показали доволі низький відсоток ефективності обведень, але ще нижчий він в Україні. Команда Петракова програла другий поверх і частіше грала лонгболами та мала нижчий відсоток точності пасів. Так хто тут грає в примітивний футбол? Шотландія? Матч показав протилежне. Ще один момент, на якому також потрібно зробити акцент – це карта ударів. Шотландія 24 рази пробивала в бік воріт, і 16 із цих ударів було завдано з меж штрафного майданчика. 16 ударів. 3 взагалі із меж воротарського. Відмінна робота захисників. Як показала гра у Глазго, відсутність Миколенка та Зінченка не змогли компенсувати Піхальонок та Михайличенко. Ну і пара центральних захисників Матвієнко-Бондар – це не рівень збірної України. На Вірменію повернеться Забарний, що додасть опцій для Петракова. Але вже не зіграє Трубін. Тренер національної збірної все ж вирішив відпустити голкіпера для матчів плей-офф за вихід на Євро у складі молодіжки. Тому в розпорядженні національної команди з-поміж воротарів
залишаються Лунін, Різник і Волинець. Ймовірно, проти Вірменії є сенс чекати у старті голкіпера Реала. Тим паче у цій лізі нації Лунін вже грав у першому турі проти Ірландії. У першому колі збірна України перемогла Вірменію 3-0. І якби не ось цей м'яч Руслана Малиновського на 61-й хвилині, хто знає, чи так легко візуально виглядала би за рахунком перемога збірної України. Адже годину гри Вірменія зупиняла усі просування атак українців. Майбутній матч проти збірної Вірменії стане 10-м в історії протистоянь цих команд. Досі ні разу українці не поступалися своєму супернику. 6 перемог на рахунку збірної України і 3 нічиї. Збірна Іспанії спробує зберегти за собою перше місце, аби підійти до вирішального поєдинку груповому етапі Ліги Націй з позиції сили. За два тури до завершення групового етапу вимальовується ситуація, в якій Іспанія та Португалія будуть змагатися за місце у плей-офф Ліги Націй. Іспанці мають 8 очок, у португальців 7. Оскільки в останньому турі ці збірні гратимуть між собою, тому завдання на найближчі поєдинки – не втрачати очок. Іспанія не програвала з моменту фіналу Ліги Націй восени минулого року. Тоді команда Луїса Енріке поступилася збірні Франції 1-2. Відтоді іспанці провели ще 8 матчів в різних турнірах, здобули 6 перемог і двічі грали в нічию. За увесь час роботи Луїса Енріке зі збірною, а це 37 поєдинків, іспанці лише одного разу програли вдома. Була ще формально домашня поразка у фіналі Ліги Націй, але та гра відбувалася у Мілані. Ось на своїй землі червоні програли лише Англії 4 роки тому із рахунком 2-3. Теж в груповому етапі Ліги Націй. В осінньому варіанті складу збірної Іспанії від Луїса Енріке є два абсолютні дебютанти. Перший – найкращий бомбардир Ла Ліги з іспанським паспортом – форвард Бетіса Борха Іглесіас, який у 6 матчах забив 6 м'ячів. Другий – 20-річний суперталант із Атлетика Більбао Ніко Вільямс на рахунку молодшого Вільямса – 2 голи та 2 асисти в 6 поєдинках чемпіонату Іспанії. Цікава ситуація з іншим баском – братом Ніко Іньякі Вільямсом. Він у 2016-му у 21-річному віці дебютував за збірну Іспанії Вісенте Дель Боске. Але дебют Іньякі відбувся у товариському матчі проти Боснії. Відтоді Вільям-старший так і не зіграв жодної офіційної гри за Іспанію, що залишало можливість бути заграним за збірну Гани, від якої Іньякі вже отримав запрошення і яка гратиме у фінальній частині чемпіонату світу. До розташування ганців Іньякі Вільямс вже прибув. Тож отримаємо чергову історію, коли рідні брати гратимуть за різні збірні. Чимало критики на свою адресу отримав Луїс Енріке, коли стала відома заявка збірної Іспанії. Найбільше запитань і суперечок викликала позиція флангових півзахисників. Адже тут знову виклик до збірної отримав Пабло Сарабія із Парі Сен-Жермен. Сарабія від початку Євро-2020 стабільно викликається до Фурії Рохи, при тому, що в Парижі має все менше і менше ігрового часу. Цього сезону Сарабія взяв участь у 6 поєдинках, але зіграв лише 252 хвилини. Ще менше хвилин цього сезону зіграв Ферран Торрес із Барселони – 228, і також отримав запрошення до збірної. Ну і найбільш абсурдна ситуація з гравцем Реала Марко Асенсіо. Вінгер мадридців жодного разу не виходив у стартовому складі і награв всього 47 хвилин, але також приїхав до збірної. Гарною практикою в іспанців є проведення домашніх поєдинків національної збірної в усіх регіонах Іспанії. Проти Швейцарії Іспанія зіграє у Сарагосі на Ла Ромареді. Що цікаво, команда Луїса Енріке вже подорожувала не лише відносно новими і великими стадіонами. Влітку 21-го Іспанія провела товариський матч проти Литви у Леганесі на Бутарке, який вміщує близько 11 тисяч вболівальників. А рік тому іспанці грали матч кваліфікації до Чемпіонату світу проти Грузії на 15-тисячному Нуєво Віверо у Бадахосі, де грає одноіменна команда з 3-го дивізіону Іспанії. Іспанія зіграє проти команди Швейцарії, яка у цьому розіграші Ліги Націй здобула тільки 3 очки. Минулого туру швейцарці вдома несподівано перемогли Португалію. Цей успіх подарував надію на порятунок від вильоту у дивізіон Бі. Але щоб зберегти шанси, перед останнім туром бажано набирати очки в Іспанії. Швейцарцям доведеться грати без лідера захисту Рікардо Родрігеса, який отримав ушкодження. Але точно не додає оптимізму Швейцарії їхня статистика матчів проти збірної Іспанії. Адже між собою ці команди грали вже 24 рази. І у Швейцарії лише одна перемога. 5 разів матчі завершувались в нічию, ну і Іспанія тріумфувала аж у 18 матчах.
Збірна Франції спробує врятуватися від повної ганьби у Лізі Націй. І для цього обов'язково необхідно перемагати Данію. Чинні чемпіони світу продовжують жахливу кампанію у Лізі Націй. Перед заключним туром групового етапу команда Дешама вже не має шансів на вихід у плей-офф турніру. Натомість має цілком реальні можливості для виліту в дивізіон Бі. А починалося це піке саме з поразки від Данії у першому турі на Стад де Франс. Збірна Франції є чинним переможцем Ліги Націй. Ще рік тому триколірні перемагали у фіналі Іспанію, а зараз можуть вилетіти із дивізіону А. Дід'є Дешам незадовго до матчів збірної втратив чимало важливих гравців. Список травмованих футболістів просто жахає. Льоріс, брати Ернандеси, Кімпембе, Павар, Погба, Рабьо, Канте, Коман і Бензема. Гравців майже на повноцінний основний склад. Найвідчутнішими із цього списку, безумовно, є втрати Льоріса, Люкі Ернандеса, Канте і Каріма Бензема. Бадяшилі Фофана з Монако, Трюфе з Рена, Коломуані з Айнтрахта, плюс повернення Ферлана Менді і Усмана Дембеле. Ось такими гравцями Дід'є Дешам замінив основних травмованих виконавців у збірній Франції. Особливої уваги заслуговує ситуація з поверненням до збірної півзахисника Марселя Джеремі Верету. Спочатку у списку гравців був Адріан Рабьо, але півзахисник травмувався. Йому на заміну Дешам викликав Бубакара Камара із Астон Вілли. Однак той в наступній грі за клуб також травмувався. Третім варіантом став Верету із Марселя. На щастя, Верету провів матч проти Рена без травм. На початку зборів до усіх негараздів Дешама ще й додався конфлікт із Кіліаном Мбапе. Форвард ПСЖ відмовився від участі у командній фотосесії через розбіжності щодо іміджевих прав. Якщо коротко і простими словами, то Мбапе не сподобало, що він повинен був взяти участь у комерційній фотосесії збірної, за яку сам футболіст не отримав коштів. В підсумку на фотосесію Мбапе все ж таки прийшов, ну а французька асоціація пообіцяла гравцям національної збірної, що після чемпіонату світу питання іміджевих прав футболістів буде переглянуто. Збірна Данії дуже незручний суперник для французів. В останніх двох матчах Франція не перемагала своїх майбутніх суперників. Загалом збірні зустрічалися 16 разів і статистика практично рівна. 8 перемог у Франції, 6 у Данії і двічі команди грали в нічию. Цікаво, що своєї найбільш принизливої поразки в історії команда Франції зазнала у 1908 році на Олімпійських іграх саме від Данії. Тоді у півфіналі французи поступилися з рахунком 1-17. Тож, друзі, прогнозуйте в коментарях рахунок поєдинку Вірменія-Україна. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Футбол Хабу. Ну і вболівайте за український футбол разом із нашими партнерами Парімач. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.